Мені чомусь згадується, як ми ще 21 лютого разом із нашою солідарною молоддю відзначали День рідної мови. У нас був захід прямо тут, в цьому офісі. І вже 24 числа ми почули зранку перші вибухи, я була вдома. І перша була думка про те, що в мене є рідні, що в мене є друзі, що ми зараз робимо і взагалі де всіх зібрати і планувати, що ми робимо. Рюкзак у мене був зібраний, тому що в принципі всі готувалися до цього повномасштабного вторгнення і тривожна валіза в мене була зібрана. І ранок розпочався з того, що ми відразу поїхали до нас на офіс, на Європейську Солідарність, і прямо в цей день вирішили, що ми маємо відкрити волонтерський штаб Європейської Солідарності, який буде таким базовим прихистком, де можна буде зарядити телефони і взяти і свічки, і спічки, і тому подібне. Швидко зібрали генератори, заправили генератори, і в принципі вже з 23-го офіційно почав працювати наш волонтерський штаб, в якому і разом із солідарною молоддю, з партійцями, з волонтерами нам вдалося об'єднати багатьох волонтерів, і на базі нашого штабу ми розпочали активно допомагати військовим. І саме в перші дні, 24 числа, точно пам'ятаю, як ми з Андрієм Карповим швидко зізвонилися і накупили багато пального, і це пальне розвозили просто по дорозі, кому бачили. Ми просто їхали і на всіх блокпостах віддавали це пальне і запитували, що потрібно. Тому мені так запам'яталося саме 22-23 число, такі активна волонтерська діяльність, надактивна. Ну і далі розпочали працювати разом з молодіжкою в ВПО, відкрили проєкт «Шафа добра», почали реалізовувати волонтерські проєкти, шукати допомогу за кордоном. Ну і в принципі так і розпочалося наше 24 лютого. І до сих пір не закінчилося, на жаль, вже 10-й рік іде війна, і мені б хотілося, в першу чергу, мабуть, подякувати кожному українцю, кожному волонтеру, захиснику, медику, всім, за те, що не тільки в той час, коли таке масштабне, повномасштабне вторгнення відбулося, що всі єдналися, насправді всі і зараз цим займаються, і всі об'єдналися, і всі йдуть до однієї спільної мети, єдиної – зберегти нашу державу, зберегти нашу рідну Україну. Тому працюємо далі і віримо щиро в перемогу нашої України.